Окупанти і далі, ігноруючи міжнародне гуманітарне право, вбивають мирне населення. 42 обстріли з РСЗО по цивільних об'єктах та позиціях наших оборонців. Минулої доби відбулося 29 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 92 авіаційних удари. Зараз прямою наводкою. Давай. Так само туди ж. Це наші штурмовики заходять на позиції окупантів під Бахмутом. Піхота вирушає уперед під прикриттям бійців розрахунку РПГ. На цьому напрямку сили оборони мають успіх, зокрема в районах Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Там активно працює наша аеророзвідка, коригуючи вогонь артилерії по ворожій піхоті. Давай. Це за Володю. Богданчик. Вогнеметники з полку РХБ захисту теж підсилюють штурмовиків. Противник продовжує шукати слабкі місця і намагається атакувати, але безуспішно. На Лиманокуп'янському напрямку окупанти зазнають серйозних втрат. На лінії фронту ворожі обстріли теж не припиняються, а наші захисники нищать позиції ворога дронами та мінометами. Тиснуть на ворога і в районі Авдіївки, проводять штурмові дії, окупанти ж б'ють по місту з градів, танків і артилерії. Під Соледаром українські воїни продовжують знищувати техніку росіян. Проте рашисти не шкодують живої сили. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». На Куп'янському та Бахмутському напрямках противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах північно-східніше Берестового Харківської області, Білогорівки Луганської області та Богданівки Донецької області. Українські захисники роблять ці спроби безуспішними. Наші захисники стійко тримають оборону Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Сили оборони України знищують склади та вражають тили противника по всій лінії фронту. У Генеральному штабі повідомили, за останню добу наші оборонці знищили пункт управління окупаційних військ. Триває евакуація з населених пунктів вздовж лінії фронту. Останню дитину з села Зарічне Лиманської громади вивіз підрозділ «Білий Янгол». 9-річний Тимофій залишався там зі старенькою бабусею. Решта дітей вже давно поїхала з цього села. Чому він такий тіньовий? Ну, тому що стопи ткані звичайно. Тяжеловато. Часто кидають. В Торському за цю неділю 4 хати згоріло. Не вмирайте, поки я приїду. В їхній хаті через постійні обстріли не лишилося жодного цілого вікна. Тепер разом із 77-річною бабусею Тимофійко житиме в Лимані. Там поліцейські підготували для них будинок. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».